Вітаю всіх, хто щойно долучився до 9 каналу. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Великий піст готує християн до зустрічі свята Воскресіння або Великодня. Триває він 40 днів і закінчується перед самою Пасхою. Буквально за декілька днів християнський світ відзначатиме одне з найбільших свят – Великдень. І сьогодні ми запросили до нас у гості отця Дмитра Поворотного, щоб поговорити про значення Великодня. Мої вам вітання. Слава Ісусу Христу! Закінчується піст. Які відчуття? Ну, завжди кожен раз, коли ти проходиш оцей шлях Великого посту, такий тернистий шлях у кожного свій, завжди ти щось виносиш нове. Завжди ти якось відновлюєш і якось і свою віру, певно, заглиблюєш, і розуміння саме тої великої жертви, яку Господь приніс на хресті. І зустрічаєш свято Воскресіння завжди з чимось новим. От такі відчуття. Великдень, як значення цього свята в сучасному мінливому світі? Ну, для мене, як для релігійної як людини, як для християнина, саме Великдень в більшій мірі навіть, да, це такий собі дійсно така точка, на яку можна опиратися, на якій можна твердо стояти. Це такий незмінний день, який ми святкуємо майже вже 2000 років, святкує християнський світ. І взагалі-то цей день, ця подія, вірніше, навіть так, бо ми святкуємо не скільки календарну якусь дату, да? Ми святкуємо подію Воскресіння Христового. Це одна із небагатьох таких ключових подій в історії людства взагалі. На рівні із створенням цього космосу, світу, да, Богом, гріхопадіння людини, такі ключові події. Да. І от Христове Воскресіння, пришестя в світ Спасителя, але найбільше саме Христове Воскресіння. Одна із таких ключових подій в історії людства. І вже там наступна подія, найвеличніша буде, це вже пришестя, друге пришестя Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Страшний суд, кінець цього світу в тому вигляді, якому ми його знаємо. Да. І от якраз оце свято Воскресіння Христового, це мені у всякому разі і багатьом християнам, я впевнений, це те, що дає таку, знаєте, точку опори саме в цьому мінливому, непевному, різноманітному, барвистому такому світі, в якому багато смислів і зараз нас привчають до того, що все має право на своє буття, навіть люба, вибачте, маячня має право на своє буття і на рівні конкурувати з якимись високими ідеями, там, прагненнями, там, навіть вірою, да, в Бога. І для мене Воскресіння Христове – це саме той день, який дає мені зрозуміти всю глибину задуму Божого про людину взагалі, да? Про те, що ми в цьому світі не випадкові, не мінливі. Да? Ми народжуємося, вмираємо, але в перспективі задуму Божого, промислу Божого і Світлого Христового Воскресіння людина – це, можна сказати, центр цього створеного Богом світу. Да? Він перший після Бога. Як людині, особливо тій, що не має релігійних переконань, підготуватися до Великодня? Ну, починати ці переконання, жити цими переконаннями. Звичайно, і віра – це практика. Для християн такі терміни, як ортодоксія, ортопраксія, це не просто там, знаєте, якісь такі терміни, які не стосуються там нас, що ми їх просто говоримо. Ортодоксія – це правильно мислення про Бога, про людину, да? І ортопраксія – це правильна практика. І от практикуючи ортодоксію, ортопраксію, да, ми утверджуємося і вдосконалюємося в вірі нашій. Бо ще апостол Павло говорив, що ми знаємо, в що ми віримо. Тобто віра свідома має бути. І вона так само практикується, ця віра, як якийсь інший навик людини, щоб бути досконалим, щоб бути там фахівцем в якійсь царині, щоб бути там науковцем, там, не знаю, істориком, письменником, там кимось ще, там якимось митцем, треба в цьому практикуватися. Так само і віра. І отже, для мене взагалі, то якраз, можливо, Великдень і переживання дитинства цієї події, цього свята, скажімо так, да? Можливо, воно і стало якимось таким, може, першим поштовхом чи якимось таким подразнювачем, який дозволив чи направив мене і моє життя, і мої там якісь думки. Я довго до цього йшов до віри, да, певним чином. Але все ж таки привело мене до цього, да? Переживання дитини, коли ми там зранку вставали, а батько вже ходив до храму поруч, який був тут в Нових Кадаках, і приносив оцей освячену Пасху, там крашенки, там щось іще. І от ми
зранку малеча просиналася і розгулялася. Потім переживання цього свята було таке, що вже коли ми були школярами, це свято також мало такий, знаєте, таємний ореол, який тоді в дитинстві, але зовсім з іншого боку, тому що був радянський час і нас не пускали до храмів дітей. Міліція чатувала навколо храмів, не пускала школярів, вчителі з школ чатували. Да? І от якась така, знаєте, тайна в цьому була. І потім я став вже цікавитися, читати багато чого, там самоосвіта, там, коли прийшов певним чином до віри, так доторкнувся до неї. І от вона розвивається. І треба починати, просто починати. 2000 років Свята Православна Церква саме несе оцю благозвістку, бо саме блага звістка – це і є звістка про те, що Христос воскрес, яку принесла Марія Магдалина апостолам, які були, ховалися тоді десь там, ховалися від страху того, що з ними може щось статися. А Марія Магдалина прийшла від гробу Спасителя і сказала, його нема там. Воскрес учитель, Христос воскрес. І оця благозвістка понеслася по всьому світові. Задуматися над цим, от починати з цього. І вже потрошку кожен піст, повторюю, я вже говорив про це, щось нове відкриває і в нашій вірі, і в самому собі, перш за все, і в нашому ставленні взагалі до буття тут, в цьому світі. Якщо говорити про пандемію коронавірусу, чи змінила вона взагалі ставлення людей до церкви? Нічого випадкового не буває в цьому світі, створеному Богом. І те, що нам зараз приходиться переживати, от вже рік ми живемо саме в тому стані пандемії, да, коронавірусу, це також не випадково, це для того, щоб ми щось усвідомили. Чи змінив він якусь нашу там релігійну практику? Певним чином так. Але чи радикально він її змінив? Ні. Тому що, повторюю, за 2000 років Церква Христова переживала різні катаклізми, війни, епідемії, море, громадянські конфлікти. Все-все-все переживала і виходила з цих конфліктів вже обновленою там, і наповненою вже новим розумінням буття людини тут на землі. Так само і тут нам треба усвідомити, не за що це нам, а для чого. Що ми маємо винести з цього? Так само і релігійна людина, і церква також переживає це. Ми трошки змінили практику богослужіння. Ми трошки змінили, скажімо так, богослужіння в плані того, от відвідань людей. Да? В минулому році, наприклад, ми закликали людей не ходити до храмів, щоб був локдаун, був карантин жорсткий, да? Щоб не наражати себе там, і інших на небезпеку. І запропонували нашим вірянам служби чи в соцмережах, там онлайн, там чи по телебаченню долучитися до цих богослужінь, бо важливо молитися разом, бути. І от в такий час, коли є такі можливості мультимедійні, можна це зробити так. Навіть освячення кошиків пасхальних в минулому році благословлялося, якщо вдома є свячена вода, а у віруючої людини християнина є свячена вода. Була прочитана молитва так само по телебаченню, там після богослужіння. І мирянин сам міг покропити цей кошик і таким чином от вже розгивітися цими освяченими смаколиками. В цьому році такого немає. В цьому році у нас так, у нас є обмеження, які вже тривають от уже чуть менше року. Ми абсолютно підтримуємо ті вимоги, які радять фахівці робити. Да? Тобто це відстань безпечна, це маски, це обробка рук, санітайзери. Це те, що не треба виходити з своїх оселі, якщо ти відчуваєш хворобливий стан свій, щоб не наражати ні себе, ні інших на небезпеку. В цьому році ми говоримо, що наші храми відчинені, буде богослужіння, пасхальна, буде пасхальна радість. Ми говоримо про те, що ми готові забезпечити безпеку тих людей, які прийдуть, але, повторюю, здорових людей. Ті, що хворі, повинні лишатися вдома, ті, що з зони ризику, да, там, і старі люди з слабким здоров'ям, краще нехай вони лишаться вдома і якогось свого, там, скажімо, делегата від своєї родини там, чи там, сусід для них зробить цей, освятить цей пасхальний кошик. Але ми готові забезпечити всю безпеку по наших храмах, з благословення Пресвященнішого Владики Симеона. У нас недавно були збори і було от доведено саме оце. Як має бути нагадано, як має бути забезпечена безпека, кількість людей на певну площу. Да? Все це ми дотримуємося, вже звикли за цей рік, ми, в принципі, відпрацювали цю таку практику богослужіння. І я думаю, що з Божою допомогою ми переживемо і цю пошесть, винесемо з неї уроки
для себе, для спільноти нашої, да, і будемо рухатися далі. Підсумовуючи нашу з вами розмову, хочу вам надати кілька хвилин, аби ви змогли вірян привітати з прийдешнім святом і побажання ваші. Хотілося б побажати от в переддень Святого Христового Воскресіння побажати перш за все віри. Перш за все віри в те, що все відбувається в нашому житті, особистому, суспільному житті, житті всього людства, з промислу Божого, з Його святої волі, з Його благословення. І те, що нам треба пережити, і, повторюю, там, в особистому житті чи в суспільному, нам треба це пережити і винести з цього правильні уроки. Правильні уроки. Хочу побажати, щоб свято Христового Воскресіння принесло нам радість, принесло кожному в серце, в родини, в душу, в стосунки радість спілкування з рідними і близькими. Спілкування такого, яким ми, на жаль, були обмежені, тому що ми були і знаходимося саме от якраз в стані цієї пандемії. Але от принесло радість нарешті широкого спілкування з нашими рідними і близькими, радісного спілкування. Щоб свято Христового Воскресіння укріпило нашу віру, укріпило нашу віру в те, що Господь промишляє і все хоче повернути нам на благо. Хочу побажати нашим землякам всім того, що вони самі бажають для себе особисто в своєму житті і те, що потрібно їм для спасіння і життя вічного. Хай Господь воскресли, воскресає в наших душах і ніколи з них не йде. Христос воскрес, воістину воскрес. Дякую вам, що знайшли змогу і завітали до нас з прийдешніми і вас святами. Ну, а глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях був отець Дмитро Поворотний. Говорили про велике свято, яке наближається для усіх віруючих. Бережіть себе і безпечних вам святкових вихідних.